W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Łaska naszego Pana Jezusa Chrysta, любов Бога Отца и едность Духа Świętego, niechaj будет z усім нами. Дорогі учні, привітання, величезної святої мши, świat świętego Marka, Євангеліста. Święty Mark był stryjecznym bratem Barnaby, подорожничего апостола Павла, его первого священника пророка, и отправился с ним в Рим. Пошля стал учнем Святого Петра и передал ему науку у своим Евангелием. Традиция стверджает, что он создавал костел у Александра и был его первым biskupem. Сегодня, podczas Wielkiej Świętej Mszy, modlimy się w następnych intencjach. Brat Księg, ojciec naszych bratów imienników, za brata Wojciecha, brata Witalia i brata Marka Pasika. Ja молю się сегодня za swojego plemiennika Marka Żylewicza, dowiadając zastupnictwu i usieru świętemu Marku i ewangelistów. Tak samo молю się сегодня, jak i постоянно кожен час молюся за всіх медиків, за всіх, хто допомагає у врятуванні життя. Так само пам'ятаємо про тих, хто терпить по причині хвороби, любої хвороби, не тільки епідемії. Так само даємо Богу про заступництво Святого Марка в нашій інтенсивній просьбі, які ночі у своєму серці, которого привел нас спасти на святейшую отряду, пропросим Бога за наши грехи. Споведающий Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вину, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заощенный Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, для Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами, Богу всемогутній, і отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала
слава Божия Богу. А представили слова Божьим людям добра и воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дорогуем Тебе, делая великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодатная истина, Боже, Отца всемогущего, Пане Сыне Отец, Иисус Христос, Пане Боже, Баран Божий, Сыне Отца, яки даришь на себе пройти свету, смилуйся над нами, яки даришь на себе пройти свету, принимай наше, яки садишь право Христа, смилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наилучший, Иисус Христос, с Духом Святым, ухвали Бога Отца. Молимся. Милостивый Боже, Ты обрал святого Марка Евангелиста, как он обвещал добрую новину. Просим Тебя, освяти нас, как бы Евангелие научились верно вести следом за Христом Твоим Сыном, який с Тобою живи и благодарность вредности Духа Святого, Бог разусе веки вечные. Читание первого послания святого апостола Петра. Умилование. Охранитесь все во взаимную покору, потому что Бог сопротивляется нарыстям, а покорным не лаской. И станьте покорными под помощной рукой Божией, как Он взвесил вас в праведный час. Усяляки своего духа ускладите на Его, бо Он заботится про вас. Будьте тверезы, чувайте. Противник ваш, дьявол, як лев, кружить слепком, шукаючи кого пожерти. Моцные веры, станьте супротивом, ведаючи, что такие же терпения звергают и ваши враги, что у свете. А Бог у себя преданстве, які покликав вас свою вічну славу у Христі Єсусі, після того, як трохи потерпите, сам досконалить, загартує, умацує і зробить вас непохисними. Йому панування на віки віков. Амен. Про Степана, який здається невірним братом, я коротко написав вам, заохочуючи и стверджаючи, что такая есть правная ласка Божия, у якой триваете. Вітаю вас, вибраная, як і ви, свободністю об'єднані, а так само Марк, син мой. Привітайте один одного поцілунком любові. Спокою всім вам, які триваєте у Христі. Это Слово Боже. Дякую вам. Буду славить вечно милосердность Бога. Буду славить вечно милосердность Бога. Милосердность Пана буду славить вечно, с поколения в поколение буду вещать верность Твою устами моими. Бог сказал навеки милосердность, на небесах умацуешь верность Твою. Буду славить вечно милосердность
в облаках поравняется с Паном, кто будет подобный до Пана меж Божьих сынов. Буду славить вечно, Счастливый народ, який ведає радостный Бог лишь, и ходит у светле обличья Твоего, Пане. Радует имени Твоему весь день, и услышаются Твоей справедливости. буду славить вечно, Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Мы же обещаем Христа укрыжованного, Божию моц и Божию мудрость. Пан з вами. Читання Святого Євангелія Павло Іван. Хвала Тобі, Пане. У той час Ісус з'явився 11 і сказав їм: «Ідіть по всім світі і обвіщайте Євангелие всякому створенню. Хто повірить і окреститься, буде збавлений, а хто не повірить, буде осуджений. Тим, хто повірить, будуть сподорожничать такі знаки. У моє ім'я будуть виганяти злих духов, будуть розмовляти новими мовами, змею руками брать будут, и коли что-то отрудное выпить, не зашкодите. На хоры будут складать руки, и они выздоровеют. И пан Ефес после размовы с ними узнесся у неба и все проворот Бога. И они пошли и повсюду обвещали Евангелие. Пан содейничал им и подтверждал слово знаками, что ему сподорожничало. Это слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Дорогі сестри і брати, сьогоднішнє Євангеліє Марка, свята Святого Марка, оповідає нам про хвилини перед Небоушествием Иисуса Христа. И про то послание, которое Иисус скидывал до своих учнев: «Идите по всем свете, обвещайте Евангелие всякому створению. И кто поверит, то и будет и отрученное пить, и зашкодить, то и будет складать руки на хворых, и яны выздоровеюць. И это вельмі актуально в сённяшнія дні. И можно запытаться себе, калі ж гэта настане. Як ужо ж трэба паверыць, каб вось так было? И, конечно же, это пытанне, напэўна, можа себе задаваць кожны, хто чытае гэтыя словы Евангелия. Як трэба паверыць, каб быць сведкам гэтых знакаў у сваім жыцці, і як трэба паверыць, каб магчы гэтыя знакі здзейсняць, рабіць гэтыя цуды. Я думаю, што сёння ўсё ж такі у святле гэтых словаў варта звярнуцца да Божай волі, про яку вельмі часто говориться в Костёле. Бог найлепш ведае, калі і як
яким чином ми можемо, наші молитви можуть бути вислухані. Бо часом нам хочеться вже в эту хвилину, так як я вже про апостолів, будете накладати свої руки на хворих, і не виздоровіють, і там різні інші речі, будете змію брати руками і так далі. Але відомо, що не завжди так само апостолам вдавалося здоровіти, не завжди вдавалося вчити Ісусу, і це можна прочитати так само з народного Євангелія. Тому що Бог не з'являється тим, хто виконує волю чоловіка. Справді, віра з'являється скарбом, віра з'являється даром, але все ж таки апошнє рішення приймає Бог. И думаю, что в этой учебе Божьего Слова варто так само подкрепить силу христианской молитвы. Мы после хвилины, и особенно хвилины, и складанные, просим наших знакомых, просим близких о молитве, за себе, за когось з тих, хто яким чином може покутує від якихось нервів, якихось складаностей, тяжкої ситуації. Зараз так само молимося за медиків, просячи Бога підтримку для їх. І, звісно ж, так само з цієї просьби, можна сказати, многі знову ж моляться, так само, вони яким чином стверджають: Боже, я ж молюся, чому ти мене не слухаєш? Ти ж мене не чуєш. Я у своєму житті шмат разом досвідчив сили молитви, сопроводив этой молитвы заступницкой, коли за меня люди молились. И, конечно же, не обов'язково той момент, коли это может яким чином було найбільш необхідно, коли я хотів, щоб так сталося, а не інакше. Але все ж таки Бог своими шляхами, Бог своими стежками виконував, не то, що виконував, але вислуховував этой форми. Думаю, що ось у этом заключається так само довір Богу. Сподіватися на його як на того, хто желає добра для чоловіка. Того, хто найліпше відає, що для нас ліпше. І Ісус сьогодні, висилаючи апостолів, кажучи їм: ідіть по світі і обвіщайте Євангелію всякому створенню. Так само, напевно, говорячи ось про те, яким чином я це буду зробити, так само має на увазі, що це неможливо без довіри. Це неможливо без віри. Бо не одразу можна побачити плоди. Не одразу можна побачити виники своєї праці на обвіщенні Євангелія. Часом треба, щоб пройшов час. Так як сіємо, з весна будемо сіяти. Молимся, потому что важно молиться сегодня. Иисус закликает до того, как молиться о дожди, потому что есть погроза засухи. Когда мы собираемся сеять, так само не ожидаем, что мы сегодня посеяли, а завтра уже можно будет грушки есть, там, цибулю. И она потребует часу для того, как взросла, для того, как этот плод спочатку яким чином вирос з-під землі, потім созрел і так далі, потім як його збирати. А в цей час, і що відбувається так плавно з таким зерном, ми не ведаємо, ми не назираємо. Воно само по собі зростає, дякуючи природі, дякуючи корисним розвитку споживним клієнтам. Так само і з обвіщенням Євангелія. Так само, знову ж, з довіром Богу, з просьбою до Його. Не обов'язково, щоб это в эту хвилину, Бог найлепше вірить. В этом заключается сотворный мечтой доверия, про которую, та вера, про которую говорит Иисус Христос. Аминь.
Про заступництва Świętego Marka Ewangelista prosił Chrysta za Kościół i всіх людей. Молимся за Костел Божий, как он, обвещающий Евангелие Христа, указывал людям шлях правды и спокою. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за пастора Костела, как своим житьем они свідчили про святость Бога и проповедовали Его избавление. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за христианские семьи, как не глядячи на житьевые тяжкости, и они завсёды отважно вызнавали свою веру в Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за хворых, как их терпение содействовали освящению Божьего народа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших братов, які святкують в этой дні свої іменини, просячи капан Бог, обдарив их потребными ласками. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за Марка Жилевича, просячи об усіх потребних ласках і Божих благословений на його. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всіх співпрацівників служби охорони здоров'я, просячи капан Бог, потребливу їх у щоденній праці. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу евхаристичну соборність, як наші вчинки любові були живим свідченням о Христі. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Panie Jezu Chryste, primi молитвы Твоего народа и учеников, и Он, познавший правду Твоего учения, завсюду и шел шляхом избавления, и живевшего на дальше, разучили и вечные. Аминь. Alleluia, alleluia, alleluia. Dzień Boży radości nastał, Chrystus zbawnicy stał, z mrównych powstania przykład dał. Alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Radujemся, że nie nasz Pan, za nasze winy wykutan, skończył się wczoraj woli stan. Alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Panie się, braty i siostry, kapłani Waszą, jak wiarą wymiał Boga i dzieci trzyma. Niechaj Pan Bóg przyjmiała wiatru swojej, na благословение и хвалу имя Своего, Pana Sama, na радость нам и всякому Святому Святому. Добрый Боже, отдаючи пошану Святому Марку, мы складаем Тебе вяру прославления, покорно Тебе просим. Нехай Твой Костел неословно обвещает Евангелие во всем свете, раз Христа Пана нашего. Pan z Wami. И с Духом Твоим Ugoru serca. узносим их до Pana. Podziękuję Panu Bogu naszemu. Godna это и справедливо. Собрал Ты годно это и справедливо, слушно и избавление. Как мы завжди і чули Тобі складали подяку, Пане, Святий Отче, Всемогутний Вічний Боже, раз Христа Пана нашего. Ты побудовал Костел на подбуху апостолов, как и Он был на земле вечным знаком Твоей святости и свечу перед всем светом про небесное владарство. Тому разом с хорами ангелов мы прославляем Тебя с радостью, воскликающим. Święty, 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 Pan Bóg Wszechmogący, nieba i ziemia
полная хвалы Твоей, Госанна на вышине, благословленный Той, кто приносит имя Пана, Госанна на вышине. Zaproduj światy, Trójnica uczelniami światłość. Tam prosił Ciebie, święciwy damy na sobie Ducha Twojego, aby oni stali się dla nas cielem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On byli dobrowolnie wybrał siebie na i wziął i powiedział, że składają, że łamał, rozdawał swoim uczniom każdy. Вярите, и ешьте здорового się, благодарю тело мое, якое за вас удивлено. Podobnym czynem po wieczeru wziął kielich, znów Tobie podzięku składając, że podał swoim uczniom każdy. Берите, богатею скелих крылья моих, нового и вечного заповеду, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это живите на мою память. В это великая таемница веры, Обещаю тебе Твою, вызнаю Твою распространение, и знаю Твоего Христа Твоего. Wspominając śmierć z mертвых, powstanie Twojego Syna, oferuję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молю Ciebie, abyś w nas, trwających ciała i krov Христа, Дух Święty собрал в одно. Памятуй, Пане, про костел Твой рассеянный в общем свете, удосконалив Твою любовь, разом с папом нашим братишком, бискупом нашим Тадеушем, бискупом Юрием, бискупом Александром и учителем гостей. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які основі надійного воскрешення, і про всіх, хто в Твоїй ласці дійшов з Бога світу, і дозволено бачити святого Божого Твоего. Просим Тебя, смилуйся над семенами, как мы заслужили удел житті вечным, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юсифом и Авраамом, со святыми апостолами и усими святыми, какие с протвеку подавались Тебе, как зимние и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христос, Христом и во Христе, так и Божий всемогутный, у едности Духа Святого, пусть обожал и хвала, разу все веки вечные. Называем się dziećmi Bożymi i imi zjawiają się, kому ośmielają się kazać. Ojcze nasz, который в мире, святится Твое, приди царство Твое, пусть воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избавь нас от всего зла, ласкаво успокой дни наши,
Да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были заучены вольные от греха, и захование человека неспокой, чекая исполнения счастливой надеи, и прыща Збавцы нашего Иисуса Христа. Бог Твоего царства и моц и слава. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Прощи не измножай грехи наши, али на веру качества Твоего, и будь ласкавый сходно с Твоей волей, одарите рукой и едностью, яки живешь и владаешь, и вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завжди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему з нами супокой. Баранку Божий, який дарує змінився на нас. Баранку Божий, який речешся грехи світу, змінився на нас. Баранку Божий, який речешся грехи світу, а дарує нас супокой. Будь баранок Божий, ручной принесший грехи світу, благословенные покликанные на вечеру Ягону. Пане, я не варты, как Ты пришел на меня, а не скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Все, Христа. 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 Все, Христа.
Бойся. Уще могутный Боже, преклоняюсь Твоего алтаря, благословивший скажи-ка, просим Тебя, яко осветить нас, и умацуй нашу верность Евангелию, яко и святый Марк обвестил нам раз Христа, Пана нашего. Дякую за спільну молитву, всім присутнім. З этого монитора Христового Отца. Желаю всем доброго вечера, настрой, хранить Божие наставление. Пан с вами. И дай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите у субботу Христа. Дякую вам. Всі народа, Христос, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Душа і бадьора, в серцях повіса весела, а наш знов живе. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Єсус воссав Божій славі, кровший сьогодні разом з нами, і рамовшись єсть. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Будися, край наш родний, в этот день святый